Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про те, як працює кіноринок в Україні. В нашій студії актор театру та кіно Роберт Фельдман. Вітаю вас! Добрий день! Вітаю, Тетяна! Роб Фельдман – актор театру і кіно. Освіта – лондонська акторська школа Drama Center. Має 10 років практичного досвіду в індустрії. Портфоліо – «Холодна кров», «Crab Girl», «Ніч Святого Валентина» та інші. Серіали – «Ветаха», «Ніконов і Ко» та «Нюхач». Грав у виставах незалежних театрів «Мізантроп», «Дикий театр» та «Єра Артс Груп». Улюблена страва – хумус, хобі – скелелазіння. Роберте, ви народились у Дніпрі, навчались у Лондоні, потім працювали і у Києві, і за кордоном. Зараз яке місто вважаєте своїм домом? Своїм домом? Саме зараз, я б сказав, що переважно Київ. Я не хочу образити Дніпро, я дуже люблю Дніпро. Дніпро залишиться вашим рідним містом. Так, цього не уникнути, це вже від мене не залежить. Мені пощастило. Наразі Київ, але я намагаюся бути якомога відкритішим. Наприклад, минулого року для мене Единбург став великим відкриттям. Ми були там з театром «Мізантроп» на театральному фестивалі «Фрінж». Зрозуміло. А взагалі, мабуть, у Дніпрі вирішили стати актором. Це так? Так. Коли саме це відбулося і що на вас вплинуло? Це так сталося, коли я випускався з школи і треба було щось вирішувати, що робити далі. Спала на думку така просто божевільна ідея, чому б її не втілити. Батьки підтримали одразу? Так, звичайно. Я кажу так, звичайно, не те, щоб вони, знаєш, сказали, типу, клас, ми дуже раді, нарешті, ми завжди хотіли, щоб ти це зробив. Ні, вони сказали, окей, це твій вибір. На якогось, можливо, актора дивились і казали, я хочу бути схожим на нього і грати так, як він. Чаплін. Досі дивлюсь на нього. Але тепер в мене якось з'явився Бастер Кітон, і мені доводиться жонглювати, ким я хочу бути, Бастер Кітоном чи Чапліном. А тоді наступне питання. Яким має бути актор взагалі в Україні, щоб бути успішним? Я думаю, що де завгодно актор має бути сміливим і терплячим. Тому що кількість відмов, які доводиться впродовж кар'єри чути, дуже велика. Тому терпіння і наполегливість. Я не знаю, це звучить дуже просто, мені здається. Так, дуже просто. А щодо освіти? Ви отримали освіту в Великобританії, так. Але вам відмовили колись в університеті Карпенка-Карого, так? Угу. І, можливо, зараз вже ви вважаєте це таким добрим знаком долі, тому що потім отримали освіту таки в Європі. Я вирішив їм помститися будь-яким шляхом і вирішив, що Лондон – це досить таки... Достойне місце. Достойний, да, варіант. А як так сталося, що після того, як ви не отримали, так, не вступили до Карпенко-Карого, ви вирішили таки їхати в Лондон? Мені пощастило, мене підтримали батьки, я поїхав вивчати мову, і впродовж вивчання я вирішив, що там дуже цікаві театральні заклади, вони щось знають про Шекспіра. Зараз, мабуть, є багато друзів, які отримали освіту у Києві, так? Або в Україні. Я дуже люблю порівнювати ці. І ви можете от саме порівняти, так, досвід своєї освіти і досвід своїх друзів. Дуже класне питання, тому що в Україні насправді є дуже чудові майстри. І, на жаль, один з них вже пішов з життя – це Рушковський.
Про нього вийшов фільм «Шлях майстра». Дуже цікаве кіно. І ну, от на знімальному майданчику процентів, мабуть, 30, якщо не більше, акторів, класних акторів, яких ви побачите, це його учні. Ну, є ще теж кілька класних майстрів в Києві. От, в Англії там менше йде акцент на саме майстра, а більш на те, що ми вам даємо різні системи. Тут є Майзнер, Лі Страсберг, Адлер, от, а ви вже обираєте, що робити. А ну, на мій погляд, в Україні це більш іде від майстра. Ну, і в цьому така фундаментальна різниця, як на мене, якщо це має сенс. Якби вам довелося обирати, або що будете радити, наприклад, початківцям? Ті, хто хоче стати актором і думає, куди вступати, де краще отримувати освіту все ж таки? В Україні чи за кордоном? Ну, в першу чергу я порадив почитати Станіславського, Чехова, Івану Чабак, яка перекладає систему Станіславського на більш просту мову. «Менеджмент кіноактора» Олесі Грибок – це дуже цікава книжка. І чомусь от в театральних закладах її немає, ну, її не пропонують. Тому що вона розповідає про те, як тобі далі після того, як ти випустився, як тобі потрапити в індустрію. Оце ще велике питання, ми до нього ще підійдемо. Супер. І це, до речі, одна з різниць, тому що, наприклад, в нас були в Лондоні профільні заняття стосовно того, як потрапити в індустрію, як будувати відносини з кастинг-директорами, яке в тебе має бути портфоліо. Тобто на цьому була увага. А от, наскільки я чув, в Україні цьому не приділяють достатньо уваги. Саме, я так розумію, з таким майстер-класом ви приїхали до Дніпра і будете розповідати місцевим акторам саме про це. Що ще буде? Саме так. Я взагалі в захваті. Я тільки сьогодні побачив кіностудію. І мені здається, що це дуже крутий крок вперед. Що це саме для Дніпра, так? Абсолютно, абсолютно. Ну і я тепер хочу приїхати сюди і теж зніматися. Теж щось створювати разом. Ну, це дуже сильно надихає те, що Руслан і Олександра роблять. Що саме буде відбуватись на майстер-класі? На майстер-класі ми якраз поговоримо про кіноіндустрію, як вона побудована, як актору знайти свій шлях в цій індустрії, що робити, ну, всі механізми, такі жахливі слова, як хедшоти, шоуріли будуть лунати на майстер-класі, і я думаю, що ми на практиці теж розберемо кілька корисних речей. Зрозуміло. А от ви сказали, як взагалі працює кіноіндустрія в Україні? Ну, зараз я сподіваюся, що багато людей почули, що в нас йде такий бум вітчизняного кіно. Мої думки тихі. Донбас, скоро буде прем'єра фільму «Довбуш», «Наші котики». І от так, так. Все це так надихає, мабуть. Так. Дуже надихає. Це дуже такий цікавий момент, коли насправді відкривається дуже багато можливостей. І я думаю, що от, саме для Дніпра, а з Дніпра є дуже багато чудових акторів, Яків Ткаченко, який грає в «Припутнях», Слава Довженко, який грає в «Кіборгах», ну і там можна перелічувати. Ну, але в Києві, ну, ти ж не знаєш, хто звідки. Тому я думаю, що було б класно зробити якесь кіно тут, повернувши всіх цих акторів режисерів. Які народилися тут. Да. А як влаштований і працює кіноринок зараз в Україні? І за кордоном, і відмінності? Мені здається, буде цікавіше порівняти це з американським кіноринком, тому що в Америці це кіно, воно на комерційній основі. Тобто продюсери шукають гроші, може вони там беруть позику в банку, от знімають, вони його прокатують, заробляють гроші,
ну і знімають далі кіно, або вже не знімають, якщо погане кіно зняли. Тобто... В нас є система пітчингів за підтримки Держкіно. Від Держкіно, так, та Українського культурного фонду. Але там, наскільки я чув, зараз така досить нестабільна ситуація. І мені здається, що в Європі також дуже багато фільмів знімають за підтримки держави, які, да, в них в кожному місті, як правило, є своя комісія з питань кіно, яка от спеціалізується на просуванні кіно, щоб, наприклад, там в місті, я не знаю, Магдебург щось знімали, тобто вони якось до цього підключаються. І от було б класно, якби це було і в Дніпрі, і в Харкові, і в інших містах свої от комісії з питань кіно. Кіно. Ну і це б сприяло тому, щоб його знімали саме тут. А як ви вважаєте, нам треба йти туди, щоб було так, як в Америці? Це моя особиста думка. Я абсолютно за. Я думаю, що треба залучати якісь приватні інвестиції, треба працювати з брендами, робити product placement, щоб кіно було самодостатнє, щоб воно виходило на інші рельси. Тоді в нас буде можливість знімати все, що завгодно. Нам треба доказати, що довести, що ми можемо конкурувати. Ну, і бокс-офіс це дуже сильно показує. Які маємо реальні сьогоденні про потреби кіноринку? Сценарії, гарні історії. Ну, але тобто мали сценаристи б гарних сценаристів в Україні? Ну, це не так про кількість, як про якість. Тому що, от, наприклад, там ті українські стрічки, які виходили на екрани, то я думаю, що перше питання, яке виникає, це стосовно сценарію. Якості сценарію. Якості сценарію, так. Але це не, я не думаю, що це локальна проблема. Я думаю, що це світова проблема, що сценарій – це дуже важка справа. Так, а ви вважаєте себе успішним актором на сьогодні? Поки що ні. Я думаю, що я поки починаю. Угу. Це поки початок. А найуспішніший проєкт свій? Він якраз вийде цього року. Я, на жаль, через контракт не можу нічого розголошувати, але це досить великий проєкт. Для мене це взагалі він змінив дуже багато. І це третій сезон. От мені якось щастить на треті сезони. Тобто це серіал? Це серіал, так. В нього вже є один чи два золоті глобуси. Тобто це не український серіал? Не український, це от копродукція Америки і Британії. Дуже цікаво. А як вдається потрапляти до таких проєктів? Супер, чудове питання. В нас, коли ми збирались на фестиваль в Единбург, я думав, що було б класно запросити когось з індустрії, кастинг-директорів або ще когось на виставу, яку ми грали «Королюбю». І я розсилав листи, я розіслав, мабуть, листів 500. І вже таке буває. Це звичайно електронною поштою. Звісно. Так би, я думаю, мені навіть страшно уявити, скільки б це коштувало. Вже через місяць після того, як ми повернулися з Единбурга, я отримав відповідь від одної з кастинг директорів, і вона написала, що слухай, в нас тут прослуховування, запиши самопроби, селф-тейп. Ну, от я записав самопроби, і мене затвердили, і... Тобто навіть не потрібно було їхати за кордон, щоб... Там була така історія, що типу, треба було, але бракувало часу, і вони вирішили, ну окей, ми ризикнемо з тобою. Ми тебе не знаємо, але ми візьмемо на себе цей ризик. Я їм за це дуже вдячний. І це дуже круто. Я думаю, це така влучна порада саме початківцям. Абсолютно. Коли відправляєш 500 листів, хоча б одне, але нададуть тобі відповідь. Я сподіваюся, що це когось надихне, тому що буває дуже часто, що ти чуєш ні, потім ще одне ні. Особливо в нашій професії. Треба просто продовжувати, тому що в якийсь момент це може спрацювати. Вже розуміти свою дорогу і не відступати, так? Абсолютно. Або якщо відступив, то вже насолоджуватись тим, до чого ти перейшов.
У 19-му році вийшла стрічка «Холодне серце». Холодна кров, в якому ви працювали на майданчику на одному з Жаном Рено. Це стрічку знято у копродукції України, Франції та Бельгії, наче, так? Так. Як вдалося отримати саме цю роль? Були прослуховування в Києві. В Києві це відбувалося. І мені здається, що оператор, чудовий оператор Тірі Арбагаст, який знімав «Ліона», «П'ятий елемент», він дуже класно відзняв Карпати так, що вони насправді виглядають як Канада або якийсь зі Штатів. Цей фільм знімали Америки. Також у Карпатах, так? Так, його переважно зняли в Карпатах. Тобто засніжений ліс – це Карпати? Так. Чудово. Нам є чим хвалитися. Локації в нас є просто неймовірні. Тобто тебе знімав оператор, який знімав Леона? Так, це знаєш, от як дитяча мрія. Тобто ти не можеш навіть собі таке придумати, що таке станеться. Тому що «Леон» і «П'ятий елемент» – це одні з найулюбленіших фільмів. Чи спілкувався з Жаном Рено? Трохи, небагато. Коли зірка такого масштабу отримує дуже багато уваги, то, я думаю, варто до цього відноситися з розумінням, що це може бути дуже виснажливо. Ви працюєте і з українськими режисерами, і з іноземцями. Яка різниця? Чи є вона? Мені сподобалося. Між режисерами? Так, так. Я думаю, в нас дуже круті режисери, які, насправді, деякі з них набагато цікавіші, те, як вони працюють, ніж за кордоном. Мені здається, що зараз класно, що всі режисери, вони дуже різні, це займає якийсь час, щоб зрозуміти, як саме хоче режисер знімати картину, яку атмосферу він хоче. Тому я не порівнював, тому що вони однаково чудові. Або чудові по-різному. Нещодавно вийшов рекламний ролик під назвою «Коли святкувати Різдво Христове». Так, Боже. 25 грудня чи 7 січня. Ви знаєте дуже багато. До речі, дуже чудовий ролик. Його Дякую. Знімав український режисер Любомир Левицький. Угу. Як проходили зйомки, де саме... Чудова робота в форматі трейлеру. Дякую. От бачите, Любомир дуже класно знімає. В нас взагалі дуже багато талановитих режисерів. Я з ним вже дуже давно хотів попрацювати. Це була ось наша можливість. Ми знімали у Львові. Це було впродовж декількох днів. Вперше вдалося побувати за кермом Тесли. І це, мабуть, найбільше напруження, тому що це ідеально нова автівка. І ти думаєш, я не відчуваю габаритів, я взагалі вперше на електрокарі. Але окрім цього, це сімейна історія. Я сподіваюся, що ми змогли донести меседж. Для мене особисто це не так про дату, як про єднання сім'ї. Єднання сім'ї, єднання нації, мабуть, так. Так. Дуже душевний, дуже емоційний ролик. Я б його радила дивитися. Дякую. Всім. Дякую, це дуже приємно чути. І ви добре зіграли, як на мене. Як ви оцінюєте свою гру? Я не можу це оцінювати, тому що це вже робота. Я зробив свою роботу, тепер робота глядачів. Результат, головне, подобається? Мені дуже подобається, як спрацювала команда. От я можу коментувати це. А стосовно себе, в мене до себе є дуже багато питань, вони завжди будуть. В мене такий процес, що... Яка є етапність акторської кар'єри? Мабуть, і в Україні, і за кордоном вона однакова. Етапність, що саме ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що яким чином росте актор. От, наприклад, що порадили б акторам з Дніпра, ті, які не мають якогось такого великого портфоліо чи досвіду? Супер, дуже класне питання. Ми, до речі, на майстер-класі завтра цьому будемо присвячувати дуже багато часу. Треба його створити. А для того, щоб його створити, треба знайти для себе матеріал, який тобі сподобається. І зараз це дуже елементарно, тому що вже є смартфони, вже
ну, немає ніяких відмазок. Тобто ти можеш записати все, що завгодно. Ти просто можеш обрати собі роль, монолог або сцену, записати її, надіслати кастинг-директорам. І якщо це дійсно крута робота, то вас запросять на проби. Тобто самому сьогодні нічого не варто, щоб записати своє портфоліо? Або самому, або з партнером. Ну, звичайно, краще, якщо ти можеш долучити когось з професіоналів або друзів. От, але для самого початку тобі вже, ну, техніка на такому рівні, що тобі ніхто не потрібен. Так. Де чому варто навчатись і як швидко отримувати базовий досвід? Я думаю, що це дуже індивідуально. Є генії, яким, знаєш, не треба нічого казати. Вони просто нехай роблять свою справу, навіть якщо вони не знають, як в них це виходить. Ну, для всіх інших є система Станіславського, є Чехов, є дуже багато різних методів. Треба просто вивчати якомога більше навколо. Я дуже раджу ходити в театр, дивитись, як в театрі працюють актори. Може долучитися до театру і прийняти участь в якійсь постановці. Тому що саме, ну, якщо актор хоче потім грати в кіно, то за допомогою театру він зрозуміє, як створюється вся історія за 2 години. Тобто не буде ніякого монтажу, ніхто, ну, тобто ти вибудовуєш цю арку сам. І тоді ти розумієш, що тобі потім треба зробити в фільмі, щоб твій персонаж, він був об'ємним, щоб він якось змінювався або не змінювався, якщо така задача є. Тобто це дає тобі великий контроль, тому що на сцені вже тебе ніхто не зупинить. Я думаю, що тоді в кіно набагато ліпше буде грати. Ну, це моя порада. А як оцінити перспективи своєї кар'єри? Я думаю, не треба їх оцінювати, тому що це наче вішати якийсь ярлик. А може з тобою статися щось набагато більше, і тебе там запросять, я не знаю, там грати там в серіалі «Молодий папа» або, ну. Тобто, я думаю, що треба просто працювати, треба, ну, таке перше правило, що, ну, тебе не можуть взяти в кіно, якщо тебе не знають. Тобто про тебе якось мають дізнатися, і тоді є якийсь шанс. Мабуть, якісь були моменти і в вашій кар'єрі, коли руки опускалися. Звісно, буває таке саме і в інших людей, так? У початківців особливо. Чим надихався в той момент? Де брав сили розпочинати і знову відправляти ті ж 500 листів? Ну, от насправді в цьому плані, от в чому вся краса мистецтва, що воно тебе і надихає потім. Ти підеш подивишся виставу, особливо якщо ти підеш подивишся погану виставу, вона тебе може надихнути, і ти подумаєш, все не так погано. Або навпаки, ти подивишся щось геніальне, і ти подумаєш, окей, це варто того, я хочу це, я хочу ось так. Тобто, коли опускаються руки, треба або взяти книжку почитати, або піти в кіно, або піти на виставу, або на концерт. Ну, значить, треба щось змінювати. Головне – діяти. Абсолютно. Якою є практична методика роботи з кастинг-директорами та студіями? Практичною в якому сенсі? Коли як працювати з кастинг-директорами, з кастинг-студіями? Тобто самому налагоджувати ці контакти, комунікацію? Ви знаходите їх контакти в інтернеті, це не так складно. Це все доступно складно. Зараз, так? Не всі, але з часом, тобто ви можете знайти там акторські бази, і як у вас з'являється досвід, то хтось вам порадить ще когось, ну і так воно йде. Але багато контактів можна дійсно, вони у відкритому доступі, можна писати, що ось, будь ласка, в мене там, я записав монолог Яго, от подивіться, от мої фото, ось моє резюме, я там буду дуже радий з вами попрацювати. І якщо буде роль, яка підходить там за типажем, то
вас запрошують. Я так розумію, зараз є ще дуже багато таких класних інструментів, як соціальні мережі. Абсолютно. Я бачила ваші пости там, де ви тегаєте кастинг-директорів, кажете, подивіться мою нову фотосесію, подивіться мій новий відеоролік. Я їх не тегаю, тому що це було вже занадто. Вони отримують дуже багато уваги з боку акторів. Тобто краще бути ще коректнішим. Те, що коректнішим, це взаємовідносини, які... Ви не хочете бути занадто, знаєте, нав'язливим, так, що у вас типу щось погане. У вас нічого поганого немає, у вас все круто. Треба просто йти, якщо в тебе немає роботи, якщо тобі не дають роль, яку ти хочеш зіграти, треба її створити. Знайди режисера, скажи, слухай, я хочу, давай зробимо з тобою таку виставу. Або сам зніми короткометражний фільм, як це зробив Він Дізель, і потім цей фільм показували в Каннах, його подивився Спілберг і запросив його врятувати рядового Райана. Уявляєте собі таку історію? Тобто актор, йому не давали роль, яку він хотів, він написав сценарій, зняв фільм, зіграв те, що хотів, і потім дивовижно. Спілберг. І це все можливо, це все абсолютно реально. І раптом, якщо там після вашого короткого метру там не буде Спілберга, ви вже написали короткий метр, значить, ви можете бути сценаристом, ви можете бути режисером, для вас відчиняється дуже багато дверей. Я бачила, що ви теж займаєтесь продюсуванням. Це ще якось занадто голосно. Я ще не розпочав. Але все одно, я так розумію, ви вибирали і такий напрямок своєї кар'єри майбутньої. Ви знаєте, мені цікаво все. Мені цікаво, що відбувається поза камерою, в кадрі. Mm-hmm. Тому іноді я працював в проєктах як асистент. Режисера? Асистент акторів, асистентом режисера. Мені було цікаво подивитися, як різні майданчики працюють. Це, знаєте, як така вірус кіношника, як така якась бацила. І це дуже легко. От один знімальний день, він покаже, от людина залишиться чи ні. Тобто ти або захочеш там залишитися, або ти подумаєш, що там можна робити, як вони знімають. Вони 30 секунд знімали 17 годин. Що тут складного? Так. Або ти витримаєш оцю всю напругу, і в тебе будуть боліти очі. Тому що в тебе кайф. Да, це адреналін. І це ви стаєте родиною. І це надзвичайний досвід. Дякую вам за розповідь. Дякую вам. Бажаю вам успіхів. Будемо за вами слідкувати. Навзаєм, я буду слідкувати за вами. Може, зроблю теж на вас досьє. Дякую вам дуже. А я нагадаю, що в нашій студії був актор театру та кіно Роберт Фельдман. На все добре.